Києву виповнюється 1535 років. Святкування у столиці почнуться завтра і триватимуть 4 дні. По всіх районах міста заплановано близько 150 заходів. Вже традиційно кияни вийдуть на забіг під каштанами, а на Софійській площі щодня будуть професійні танці та народні флешмоби. У суботу містом пройде святкова хода за участі симфонічних оркестрів, театральних, танцювальних та циркових колективів, а також усіх охочих. Ми будемо йти з парку Шевченка і до Софійської площі, а потім виконувати гімн Києва. Як тебе не любити, Києва мій, разом з усіма кияни можуть вдягти українську вишиванку, прийти. Хто вміє танцювати, може вдягти свої найкращі костюми та вальсувати або танцювати навіть, ідучи з нами в ході.